Смерть нардепа Антона Полякова. Обставини, висновки медичної експертизи і версії правоохоронців. Крадіжка на мільйон гривень. Як можна підзаробити на облаштуванні велодоріжок? За свободу слова попри погрози і вбивства колег. Мирну Нобелівку отримав головний редактор російської «Нової газети». Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Медики констатували серцевий напад. Правоохоронці не відкидають отруєння. Нардеп Антон Поляков у ніч своєї смерті був не сам. Увечері в одному із розважальних закладів він уживав алкогольні напої разом зі своїм знайомим. Потім його автівкою їздив містом. А вже згодом пересів у таксі. Такі подробиці повідомив очільник столичної поліції. Усе, що відомо на тепер, у матеріалі Даніїла Снісаря. Приблизно о 2-й ночі Антон Поляков сів у таксі на проспекті Соборності, що на лівому березі Дніпра. Як згодом розповів водій, пасажирові було зле, його нудило. За кілька хвилин перед мостом Патона через порушення правил дорожнього руху автівку зупинили поліцейські. І виявили нардепа на задньому сидінні непритомним. Патрульні викликали швидку, однак після півгодини реанімаційних дій медики констатували смерть. Загиблий в нічний вечірній час вживав алкогольні напої в одному з розважальних закладів міста Києва зі своїм знайомим. Після чого вони сіли до машини цієї особи і поїхали по місту Київ. Він пересів до таксі. Знайомий Полякова – це Руслан Джамбулатов, помічник народної обраниці Ганни Скороход. Його правоохоронці опитали, проте не затримували. Дійсно, це була ця людина. Ми ж його не затримували, я вам сказав. Ніхто не затриманий, тому що у нас немає підстав на даний момент до встановлення всіх обставин, тобто сказати, що це було умисне вбивство, ми не можемо. За фактом смерті в поліції відкрили кримінальне провадження, тіло відразу відправили на судово-медичну експертизу. Попередній розтин показав, причина смерті народного депутата – серцевий напад. На 10-ту годину ранку стали відомі результати розтину. За попередніми даними, смерть народного депутата настала внаслідок гострої коронарної недостатності, гострої ішемічної хвороби серця. Крім того, на цей час слідство очікує результати інших судових медичних досліджень. Також проводяться оперативні слідчі розшукові дії для встановлення обставин настання смерті народного депутата. Висунуто декілька версій. Це хронічне захворювання Полякова, яке могло призвести до смерті, а також отруєння невідомою речиною, як самостійно або невідомою особою. Слідство наразі очікує результатів інших судово-медичних досліджень, не квапляться з висновками й колеги Полякова. Ми декілька днів пройде експертиза, вона наркологічна, тобто розглядаються дві версії зараз. Дві версії. Перша – це те, що мені відомо, це отруєння, що йому хтось дав щось поїсти з його політичної діяльності чи якимись іншими мотивами. І друга версія – це, можливо, алкогольне або наркотичне сп'яніння, яке призвело до таких наслідків. Тобто це вже все встановлює експертиза. Антон Поляков потрапив до Верховної Ради від партії «Слуга народу». Згодом з фракції його виключили за позицію відміну від думки монобільшості. Потім Поляков вийшов із самої партії і долучився до депутатської групи «За майбутнє». Батькові двох дітей було 33 роки. Даніїл Снісар, новини, телеканал «Інтер». Звістка про смерть нардепа Полякова спричинила скандал у Верховній Раді. Усе через цинічний вислів очільниці Комітету соцполітики Галини Третьякової. І вже після цього інциденту обранці взялися до головного кадрового питання – обирання очільника парламенту. Докладніше – Ксенія Барвіненко. Мінус один ворог. За сім – все добре. Таке про смерть Антона Полякова написала слуга і очільниця Комітету соціальної політики Галина Третьякова у фракційному чаті. Повідомлення одразу просочилося в ЗМІ і серед депутатів. Пані Третьякова написала, що одним ворогом менше про Полякова, про смерть Антона Полякова. Я хотів би попросити вас, шановна фракція «Слуги народу», зробити висновок зі слів пані Третьякової. Вона всім відома відношенням до дітей, до людей, до країни. Я вважаю, що це неприпустимо. Та ховати від сорому очі, схоже, не в стилі Третьякової. Під вигуки «ганьба» вона поривається відповідати на закиди депутатів. Галина Миколаївна, ви впевнені, що ви хочете репліку, да? Коли люди, які борються за свободу слова,
яка гарантована кожній людині тут, в залі, Конституцією, і вважають, що вони можуть накидати комусь якісь платки на рота, то мені здається, Галина Миколаївна, що це вам. Життя кожної людини є вищою соціальною цінністю. Так гарантує стаття 3 Конституції України. І давайте припинимо на цьому будь-які спекуляції. А свобода слова в тому числі означає відповідальність за те, що говорить кожен з нас. Та достукатися до свідомості Третьякової ані опонентам, ані колегам не вдалося. У кулуарах вона заявляє про політичну розправу і тікає з ради. А депутати вирішують, як покарати за такі вислови. Ми сьогодні підписали від всіх фракцій листа на регламентний комітет з тим, щоб вони це розглянули та відсторонили її на 5 днів від пленарних засідань. Ми шоковані такою поведінкою нашої колеги пані Третьякової. Я вважаю, вона недостойна бути взагалі народним депутатом України. Депутатський мандат у Третьякової навряд чи відберуть. Цього не дозволяє закон. Та й раніше за її ж скандальні вислови, як, наприклад, про дітей низької якості, жодних санкцій не було. За цим скандалом затьмарилася найгучніша кадрова подія дня – обрання нового очільника парламенту. На місце Разумкова призначили Руслана Стефанчука, який був віце-спікером. Вакансію першого заступника намагалися закрити одразу. Проте депутати попросилися додому. На це місце два кандидати – Софія Федина від «Європейської солідарності» та Олександр Корнієнко зі «Слуг народу». Голосуватимуть за них уже наступного пленарного тижня. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Нову підозру оголосили Віктору Медведчуку. Як зазначили очільники Генпрокуратури та СБУ, вона стосується контрабанди вугілля з тимчасово окупованих територій Донбасу. Нагадаю, раніше Медведчуку висунули звинувачення в замаху на розкрадання природних ресурсів, у переданні спецслужбам Росії відомостей, що містять державну таємницю, і в антиукраїнській діяльності. Йому загрожує від 12 років тюрми до довічного ув'язнення. Вищий антикорупційний суд досі не обрав запобіжний захід мера Одеси Геннадію Труханову. Засідання триває вже понад 8 годин. Міський голова – один із 16 підозрюваних у справі про незаконне привласнення землі в Одесі. Прокурори САП просять Феміду заарештувати Труханова на 2 місяці з альтернативою застави у 120 мільйонів гривень. За даними обвинувачів, мер підписував документи і дозволи для оренди або продажу земельних ділянок на аукціоні. За 5 років цієї злочинної діяльності збитки перевищують 600 мільйонів гривень. На Донбасі сьогодні поранено українського армійця. Йому надали першу допомогу і ошпитали. Стан бійця середньої тяжкості. Від початку доби 6 порушень режиму тиші. Над ранок супротивник обстріляв позиції Збройних сил біля Красногорівки з мінометів 82-го калібру. Гаряче було поблизу Троїцького, Майорська, Кримського і Золотого 4. Окупаційні війська атакували з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. Про будні українських військових з передової Руслан Сміщук. Рельєф такий, що вони прицільно, їм важко працювати. Ми на висоті, а вони знизу. Шалений степовий вітер гне до землі кущі. Таке враження, ніби окопи наповнені постійним шумом. Українські передові позиції поблизу окупованого Первомайська на Луганщині. Нещодавно тут відбулося масштабне переміщення сил супротивника. Ротація прийшла, там техніка їздила щось в них. Багато техніки. Таке впечатлення, наче в них батальйон мінявся, і бригада якась мінялася. Але ж після того взагалі нічого. Один був приход там з РПГ. Хоча зазвичай після ворожої ротації кількість обстрілів зростає. Можливо, причина затища – саме потужний вітер, що дме над степом цього тижня, припускають вояки. Не будуть вести прицільний вогонь. В прицільному вітрі не буде літати безпілотна авіація. І, в принципі, можна навіть щось поробити. Тобто, чуточку розслабитися. А мінус, тому що не чутно, що робиться близько. Тобто, якщо підійдуть, то можуть ближче підійти, ніж зазвичай. А підходити ворожі піхотинці намагалися, принаймні до останньої ротації. Вночі в основному виходять з посадки і починають. А з чого? РПГ, постоніки. Мусимо давати відповідь. Показник такий.
Вони починають, ми закінчуємо. І коли, до того моменту, коли вони запрошують перемир'я. Оце такий показник. Перемир'я запрошують, значить, що ти їм вже там не нравилися, що ти не так. Через що? Через що ми там, ну, я так вважаю, що адекватно відповідь. Можна, звісно, більше, але теж треба бути людьми. Бійці на цих позиціях досвідчені. Більшість на війні з 14-го. Попри роки позиційної війни на виснаження не втратили завзяття. Бо добре розуміють, навіщо вони в цих окопах і кого захищають. Мотивація, сім'я. Якщо я тут буду тримати ворога на відстані, значить там буде легше жити. Що ж до загальної ситуації на фронті минулої доби, і сьогодні ворог накривав армійські позиції вже понад 10 разів. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». В Україні понад 16 тисяч інфікувань коронавірусом за минулу добу. 241 людина померла від ускладнень. Ушпиталили 3,5 тисячі хворих. Уже 13 областей відповідають показникам помаранчевої зони. Найгірша ситуація на Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та Харківщині. Повністю вакциновані в країні понад 6 мільйонів громадян. Та попри збільшення кількості інфікованих, українці зможуть подорожувати до країн ЄС без жодних обмежень ще 2 тижні. Рада ЄС ухвалила оновлений перелік держав, громадянам яких дозволено приїздити до Європи. На початку вересня відомство істотно скоротило так званий «зелений список», а цього разу не прибрало з нього жодної країни. Наразі в переліку 16 держав, зокрема і Україна. Крадіжка на мільйон. Керівництво будівельної фірми, яка мала облаштувати велодоріжки у Львові, підозрюють у привласненні понад мільйона гривень. Майже 2 кілометри шляху підрядник пообіцяв зробити за 36 мільйонів. Тепер правоохоронці перевіряють, чи не причетні до схеми міські посадовці. Велодоріжку неподалік центру Львова компанія почала прокладати ще у 2019 році. Підрядника в міськраді вибрали за результатами відкритого конкурсу. Мовляв, у нього була найменша ціна за будівництво 2 кілометрів велодоріжки. Обіцяли все зробити за 36 мільйонів гривень. Тобто був кошторис відповідний, з відповідними якісними матеріалами, так як ми всі кошториси закладаємо. Ну, тобто умови були досить такі, ну, якісні, так, як вимоги до самого об'єкту. Роботи розпочали за графіком, планували впоратися за рік. Утім, через карантин підрядна компанія із термінами запізнилася. Цього року не проклали жодного метра велодоріжки. Підрядник встиг виконати лише частину робіт. Відремонтував тротуари та встановив бордюри. А ось саму велодоріжку так і не закінчив. За виконане отримали 14 мільйонів гривень, та ціною проєкту зацікавилися правоохоронці. У міській прокуратурі виявили, керівництво компанії завищило вартість робіт. Підробили документи, де вказали їм заплатити більше. Було встановлено, що службові особи вказаного підприємства заволоділи коштами на суму понад 1 мільйон гривень під час будівництва велосипедних доріжок. За вказаним фактом оголошено підозру керівнику вказаного підприємства. Компанія в місті будує не вперше. Раніше на замовлення цього ж департаменту Львівської міськради будували кільце на одній із місцевих доріг. Поговорити про вартість останнього проєкту ми спробували з керівництвом підприємства. Адресу знайшли на офіційному сайті «Юконтрол». Дізнаємося, будівельники тут орендували приміщення протягом тривалого часу. Та зараз їх уже немає. З 1 вересня вже розірвана угода з ними. Цього року? Так. А чого розірвали? Невеличке приміщення вони знімали. У нас тут ремонти. Ми хочемо піднімати оренду. Так що їм, видно, не підійшло. Де зараз представники компанії, у міськраді кажуть, не знають. Востаннє офіційно спілкувалися ще до виявлення правоохоронцями порушень. У суді чиновники збираються визнавати себе постраждалою стороною. В принципі, поки що в нас немає інформації про де-юре залучення міської ради, так? Я думаю, що воно буде. Якщо дійсно були зловживання, так, то мають бути настати відповідні санкції. Тим часом у прокуратурі розглядають ще одну версію, чи міг підрядник бути у змові з посадовцями міськради. Наразі ця інформація перевіряється в межах кримінального провадження і відповідно до завершення досудового розслідування у провадженні буде прийнято відповідне рішення. Керівнику фірми-підрядника загрожує до 12 років позбавлення волі. Тим часом правоохоронці перевіряють вартість ще одного шляхового об'єкту у Львові. Спорудження кільця на одному з перехресть обійшлося міському бюджету в 170 мільйонів гривень.
Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Столичні правоохоронці затримали ділка, який налагодив розгалуджену мережу з продажу наркотиків. 30-річний киянин збував психотропні речовини через інтернет. Під час трусу в його помешканні виявили канабіс, кокаїн та екстазі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід утримання під вартою. Зловмисникові загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Англійський футбольний клуб «Ньюкасл» опинився в центрі політичного скандалу. Команду щойно придбав інвестиційний фонд Саудівської Аравії. Уболівальники на сьомому небі від щастя, а от правозахисники називають це угодою з дияволом. Аргументи сторін слухала наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Новина про купівлю улюбленої команди стала для вболівальників справжнім святом. Вони, не домовляючись, зібралися біля стадіону, щоб порадіти гуртом. Клуб «Ньюкасл Юнайтед» – один із найбільших в країні і має понад столітню історію. Але останніми роками команді ледь вдається втриматися в прем'єр-лізі. Вона на передостанньому місці в турнірній таблиці. Я на сьомому небі від щастя. Цього моменту чекав 14 років. І справа не в грошах, йдеться про надію. Зокрема, на те, що прийдемо на гру і наша команда заб'є гол. Це новий старт. Фани сподіваються, що завдяки важким гаманцям саудів у клуб полються інвестиції. Він таки вибереться з тривалої кризи. У всіх минулих невдачах уболівальники звинувачують попереднього власника клубу, мільярдера Марка Ешлі. Той не надто переймався долею команди і не вкладав у неї коштів. Продати намагався кілька останніх років, тож пропозиція із Саудівської Аравії стала для Ешлі дуже доречною. Щоправда, його радості та ейфорії вболівальників не поділяють правозахисники. Абсурдно, що люди, звинувачені у воєнних злочинах і злочинах проти людяності, грошима можуть прокласти шлях до верхівки англійського футболу. Це очевидна спроба саудівського уряду завдяки спорту та гламуру прем'єр-ліги відбілити свою жахливу репутацію. Вболівальники мусять задуматися щодо ситуації з правами людини, жінок і представників ЛГБТ-спільноти в Саудівській Аравії та не мовчати про ці порушення. Правозахисники закликають прем'єр-лігу переглянути критерії схвалення таких угод і брати до уваги питання щодо порушення прав людей. Утім, у корпорації кажуть, що отримали юридичні гарантії від саудівського уряду не втручатися в управління клубом. Усе, чого хочуть вболівальники, щоб їхня команда перемогла. Якщо ці гроші допустили до прем'єр-ліги, то до фанатів не має бути жодних питань. Звісно, ми продовжуватимемо боротися з дискримінацією в усіх проявах, і особисто ми вважаємо жахливим зловживання правами людей. Новий власник клубу – найбагатший приватний фонд у світі – суверенний інвестиційний фонд Саудівської Аравії. Його контролює спадкоємний принц Мухаммед бін Салман. Серед іншого, американська розвідка вважає його причетним до жорсткого вбивства журналіста Джамаля Хашогі, який критикував владу країни. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Лауреатами Нобелівської премії миру стали журналісти. Головний редактор російської «Нової газети» Дмитро Муратов і засновниця філіппінського видання «Реплер» Марія Реса. За що саме їх удостоїли найпрестижнішої міжнародної премії та чому Нобель миру щороку спричиняє найбільше суперечок, з'ясовувала Марина Біленька. 329 людей та організацій претендували на Нобелівську премію миру. Це один з найбільших показників в історії. Фаворитом довго вважали Всесвітню організацію охорони здоров'я. Високі шанси пророкували і лідерам опозиції Білорусі та Росії Тихановській та Навальному. Норвезький Нобелівський комітет вирішив вручити премію миру за 2021 рік Марії Ресі та Дмитру Муратову за їхню мужню боротьбу за свободу висловлення поглядів на Філіппінах і в Росії. Водночас вони є представниками всіх журналістів, які обстоюють цей ідеал у світі, де ситуація з демократією та свободою преси нині доволі несприятлива. Дмитро Муратов – один із засновників «Нової газети». Видання, створене у 93-му, публікувало розслідування про гучні вбивства, корупцію та дії російської влади, зокрема, правду про Нордост і Беслан. 2014-го Муратов – один з небагатьох у Росії, хто публічно виступив проти незаконної анексії Криму, а рік тому підтримав білоруську опозицію. У Нобелівському комітеті зазначили, що йому доводиться працювати в умовах постійного тиску на медіа, а також попри переслідування та вбивства його колег.
Безнаказанность убийства Политковской и безнаказанность убийства Истемировой, они, безусловно, привели к тому, что многие из тех, кто совершает репрессивные маневры в отношении российской журналистики, думают, что у них есть мощный союзник, это силовые структуры и власть. Раз 15 лет не могут раскрыть, значит, наверное, знают, но не хотят сказать. Частину грошової нагороди, а це понад мільйон доларів, Муратов обіцяв пожертвувати фонду допомоги хворим дітям «Коло добра». Мы давно ее ждали, эту премию, потому что нас выдвигали не раз. И мы гордимся, что наш главный редактор получил эту премию. Разом з Муратовим лауреаткою премії стала журналістка і співзасновниця видання «Реплер» Марія Реса. Її популярний англомовний портал «Влада Філіппін» вже багато років змушує самоліквідуватися. Проти «Реплера» та Реси відкрили 11 кримінальних проваджень. Її особисто звинувачували в несплаті податків та поширенні наклепу. Відтоді журналістка стала символом боротьби за свободу преси на Філіппінах. Коли хтось атакує медіа, часто це схоже на вбивство посланця. І ми намагаємося розв'язати цю проблему різними способами. І це визнання – нагорода для нашого видання. Адже всі ми знаємо, як важко сьогодні бути журналістом «Реплера». Сподіваюся, це додасть нам снаги продовжувати боротьбу за правду. Торік Нобелівську премію миру отримала Всесвітня продовольча програма. Багато галасу, як пише BBC, спричинили присудження Нобеля миру 44-му президенту США Барака Обамі. Коли став лауреатом, щойно вступив на посаду і не встиг зробити багато. Критиків також непокоїть пожиттєвий статус нагороди, адже її неможливо відкликати, навіть якщо колишній лауреат потрапляє в скандал і більше не може асоціюватися з миротворчою діяльністю. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. За партами ті, кому за 60. Університет третього віку розпочав новий навчальний семестр для пенсіонерів. Пройти безоплатне навчання тут можна з різних дисциплін на власний вибір. Які предмети вивчають студенти поважного віку, розповість Тетяна Радченко. Фінансова грамотність, маркетинг, менеджмент, мікро- та макроекономіка. Складно уявити, але всі ці дисципліни тут опановують пенсіонери. Це складові курсу «Бізнес та підприємництво» – найзатребуваніші, каже ректорка інституту. Це для тих наших студентів, які хочуть займатися своїм бізнесом, хочуть відкрити ФОП або продавати через інтернет. Но курсы, и это все для них сейчас очень дорого, чтобы где-то получить знания. И мы эти знания им даем. Фінансова грамотність – нова дисципліна в цьому семестрі. Літніх людей навчатимуть, як безпечно користуватися банківськими картками і не потрапити в пастку шахраїв. Якщо проаналізувати звернення, які поступають до Національного банку щодо захисту споживачів, то саме населення старшого віку, як правило, більше подає заявок про захист себе як споживача фінансових послуг. Як правильно користуватися безпечно картками? Це завжди було для мене дуже актуальним питанням. Сьогоднішня тема – введення у власні фінанси. Мені дуже цікаво, що ж це таке. Паралельно на іншому поверсі відбувається заняття з англійської. Do you speak English? Yes, I do. A little. Вікторія відвідує університет уже третій рік. Ізучення язиків – це моє хобі. Вот английского, my favorite. Мы занимаемся в библиотеке, здесь еще дополнительные возможности, мы можем пользоваться книгами. Університет третього віку працює із 2009-го. Утім, цьогоріч у новому форматі з'явилися філіали в містах-мільйонниках. У Харкові зробили такий класний майстер-клас для людей, як відкрити, як розпочати свою власну справу. У Дніпрі, наприклад, у нас була лекція від компанії Google, і ми навчали наших бабусь і дідусів користуватись Google Maps. В майбутньому проєкт планують розширити, охопивши всі регіони України. Я вчора навіть бачила, як це відбувалось в Одесі, як люди, які приходили з палицями, і потім виходили активними, щасливими людьми, і це важливо надати таку можливість для кожного. Стати студентом університету може кожен охочий пенсіонер. Потрібно лише заповнити анкету на сайті або в регіональному офісі закладу. Навчання повністю безоплатне. Тетяна Радченко, Василь Дендін, новини телеканал Інтер. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я з вами прощаюся на тиждень. Гарних вам вихідних і бережіть одне одного.